Олег Ляшко, Радикальна партія. Юлія Тимошенко і брехня – це рідні дві сестри. Пані Тимошенко, будучи прем'єр-міністром, підписує меморандум з Міжнародним валютним фондом, а сьогодні говорить, що вона не проти продажу землі. Пані Тимошенко, будучи прем'єр-міністром, підписує угоду з Путіним про газ $560 за 1000 кубів, а сьогодні каже, що по $100 газ. Пані Тимошенко, будучи прем'єр-міністром, заблокувала в парламенті рішення про засудження російської агресії проти Грузії, закликала в 2014 році не захищати Україну, не боронити Крим, щоб не провокувати Путіна, а сьогодні розказує, що вона захищає країну. Я пропоную припинити брехати людям і займати одну позицію, незалежно від того, при владі чи в опозиції. Радикальна... По поправці, будь ласка. Радикальна партія завжди була, є і буде проти продажу землі. Тому що продаж української землі – це пограбунок українського народу. Олег Валерійович, колеги, я це вже не має...